Громадське об'єднання «Рух за очищення» провело у Дніпропетровську антикорупційний форум. Він мав відбутися ще тиждень тому, проте в організаторів не вийшло домовитись про оренду із власниками центру Менора. У приміщенні, де врешті-решт провели захід, було повно охорони та кінологів, які перевіряли наявність вибухівки. Поява на сцені Міхаїла Саакашвілі у заправлених до панчох штанях спричинила вибух інтернет-жартів щодо стилю політика. Нагадаємо, голова Одеської облдержадміністрації є засновником «Руху за очищення». Члени громадської організації вихід із політичної кризи вбачають у дострокових парламентських виборах. Щоправда, із можливою кандидатурою нового прем'єр-міністра поки що не певні. Ми ставили за вимогу звільнити уряд Яценюка. Утім, недостатньо просто звільнити і поміняти прізвище. Очевидно, треба сформувати новий, правильно сформувати. У Саакашвілі, з моєї точки зрення, нет шансів на сьогоднішній день стати прем'єр-міністром. Такий шанс у нього може з'явитися, якщо він вместе з політичною силою, яка може бути сформована, виграє парламентські вибори.